що має розчиняти. Вночі у Шевченківському районі Запоріжжя горіла вантажівка. Люди у соцмережах пишуть, вогонь охопив припаркований біля багатоповерхівок транспорт, в кузові якого знаходились ємності з розчинником. Останній почав вибухати і полум'я діставало чи не до 7-го поверху. В результаті з вікон деяких квартир повилітало скло, а балкони оплавились. Рятувальники впоралися з вогнем за півгодини. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Самозаймання чи підпал розбиратимуться правоохоронці. Пожежа розповсюдилась на площу 20 квадратних метрів. О годині 53 локалізували займання та о 2 годині 20 хвилин повністю його ліквідували. Причина пожежі з'ясовується. За фактами пожежі відповідними органами ведеться слідство.